Зрання пані Валентина йде по воду, аби мати змогу покупатися та приготувати їсти. Ділиться, за 2 місяці, як відновили централізоване постачання, якість води покращилася, але вживати її досі неможливо. Використовує лише для прання, тому доводиться раз на кілька днів ходити за питною. Лучше стало, чище, була взагалі жовта, така вонюча була, а зараз більш-менш. Є запах, і коли моєш її, вона така, як будто соль виступає, біла все від неї. От цієї води. Жителі Марганця набирають питну навіть під звуки сирени. Постійні артилерійські обстріли їх вже не лякають. Кажуть, страшніше залишитися без води. Пані Тетяна згадує, після підриву Каховської ГЕС було важко, а коли технічна у кранах таки з'явилася, щастю не було меж. Тут не було 2 дні, так ми прям караул. Ти що? Як дали цю воду, так я думала, що вже наступив мир, уже війна кончилася, чесне слово. Після підриву Каховської ГЕС для міста розробили альтернативний варіант водопостачання з Миколаївського сховища. Але якість джерельної там погана, бо вона має запах і залишає налід, кажуть комунальники. Та заспокоюють жителів, мовляв, вода безпечна. Ми воду очищаємо, ми воду дезінфікуємо, але, на жаль, такі сполуки, як солі, ми із води вбрати не можемо. Тому вода по деяким показникам не відповідає питній. До колонок ходить вже півроку і пан Сергій. Каже, втомився, але треба. Розповідає, води іноді не вистачає, тож весь час економить і робить запаси. Ну, трохи робимо, да, бо другий раз нема води. Літрів запасів. Не знаю, баклажок 4 є. Запаси. Фонди, які допомагали від початку трагедії, потроху відсіюються. Тож власними силами місто намагається впоратися з проблемою, кажуть комунальники. За цей час ми в місті зробили 8 скважин, 2 з них в центральній лікарні, і там також встановлена станція для очистки води, і 5 станцій по самому місту на мікрорайонах також вже облаштовані станціями для очистки. Якісне водопостачання у Марганці буде, запевняють комунальники. Але після завершення будівництва водогону від Карачунівського сховища до Томаківки, у майбутньому він забезпечить питною Криворізький та Нікопольський райони. Карина Зейналова, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».